поки що ми спостерігаємо активізацію російських окупаційних військ у перекиданні живої сили на нові напрямки і веденні наступальних дій, зокрема, на півдні Донеччини, значно активніше. І все це Росія намагається робити своїми внутрішніми резервами. Тобто кадри, які ми, наприклад, з Маріуполя можемо спостерігати, вони свідчать про те, що росіяни перекидають цілими колонами на вантажівках додаткові сили на певні напрямки, от якраз в район Вугледара, в район Великої Новосілки, де активізувався фронт. І ось ми спостерігаємо нові і нові колони, які їдуть Маріуполем, прилеглими територіями по шосе у бік фронту для того, аби там підсилити наступальні зусилля російської окупаційної армії. Кадри ці були опубліковані, зокрема, радником міського голови Маріуполя Петром Андрющенком. З паном Петром далі продовжуємо розмову про ймовірний розвиток подій на напрямках і ділянках фронту на півдні Донеччини, а також перспективи залучення північно-корейських резервів до боїв, зокрема, в районі Вугледара, Великої Новосілки. Пане Петре, вітаю вас, доброго ранку, слава Україні. Героям слава, доброго ранку. Отже, кадри, які ви поширили, опублікували, вони вказують на те, що аж ніяк не йде мова зараз про якесь осінньо-зимове заспокоєння фронту. Росіяни продовжують тиснути. Згідно із даними нашого генштабу, учора по всьому фронту було зафіксовано 189 бойових зіткнень. Тобто ми і далі рухаємося до якогось піку інтенсивності бойових дій, відповідно, російських втрат. Всі ці втрати треба компенсовувати, поповнювати звідкись. І поки ми бачимо, що Росія підтягує все більше і більше резервів, які ще десь може знайти. От, а ці колони, які рухаються Маріуполем, це якесь нове явище, це якесь сезонне явище, це процеси пов'язані зараз із такими останніми зусиллями Росії перед закриттям вікна можливостей на осінь-зиму здобути якісь територіальні успіхи. Чи як інакше пояснити власне рух таких колон у бік фронту? Ну, знаєте, я би не казав про якусь можливу взагалі зупинку. Варто згадати і минулий рік, коли починалася Авдіївська кампанія наступальна. Всі очікували, що у нас з наступанням холодів, з наступанням, знову ж таки, осені це зупиниться. Проте росіяни з того періоду ще жодного часу не зупинялись. Тобто погода вже не є ключовим фактором. Знову ж таки, чому? Тому що ми бачимо такі колони, ми бачимо достатню кількість живої сили, які вони тягнуть на фронт. І це на сьогоднішній день є їх основний ресурс, яким вони штурмують. Тобто там, де не пройде техніка, може пролізти піхотинець. Оце саме ж мова про російські підрозділи. А от щодо цих колон, знову ж таки, ми бачимо, що останні тижні, це от продовжується приблизно пару тижнів, принаймні точно після того, як ми втратили контроль над Вугледаром, росіяни починають формувати нові ударне угрупування, новий кулак на території, частково на території Запорізької області, мова йдеться про Розівські і Пологівські райони, і частково на території нашої області, це Волноваський і Маріупольський район на північному заході. І знову ж таки, ми бачимо, що немає тактичних маркувань на всіх цих колонах. Це вперше нам вдалося зафіксувати так, що ми можемо продемонструвати без загрози якоїсь безпеки для наших джерел. Але ми про це от весь минулий тиждень казали, що це вперше. От дійсно ми бачимо вперше, що заїжджають абсолютно нові підрозділи, повністю сформовані, повністю злагоджені десь на території Російської Федерації, і вони без нанесення тактичних маркувань рухаються в бік Запорізької області. Чому? Тому що росіяни ще не знають, яка ділянка фронту, судячи за все, буде наступною. І це означає, що вони по Запорізької області і по півдню Донецької області будуть пробувати, знову ж таки, багато ділянок для наступу. І там, де їм буде здаватися, що вони виявили слабке місце в нашої оборони, вони, знову ж таки, кинуть туди все оце угрупування. Подібну тактику формування ударного угрупування, потім переміщення, потім прикладання до однієї точки, ми спостерігали, от нещодавно на Вугледарі вона була застосована. Там також, нагадаю, десь середини липня до середини серпня вони в подібним чином формували ударні угрупування. Вони також, як і зараз, заводили їх, не кидали одразу горнило війни, тобто ми їх не бачили на лінії боєзіткнення, вони держали їх неподалік. А після того, як вони вирішили, що Вугледар, той наступ буде достатньо успішним, всіх їх перемістили в бік Вугледару, результат ми знаємо. От зараз ми бачимо абсолютно повторення того самого сценарію.
Ну, після якраз того, як росіяни окупували, зрештою, Вугледар, ми спостерігаємо активізацію боїв західніше від цього міста, від цієї ділянки фронту. Зокрема, йде мова вже про згаданий район Великої Новосілки. Раніше він фігурував у різноманітних звітах із фронту, як Времівський виступ, і напрямок на Бердянськ. Крім того, росіяни спробували атакувати і наступати уже, скажімо так, біля адміністративної межі Донецької і Запорізької областей, але вже з боку якраз Запорізької області. Це район населених пунктів Приютне, Новодарівка, там теж певне просування окупантів у степах на лінії фронту було зафіксоване днями. Чи це означає, що, власне, ця активність справді ворога масштабується, розповзається от у бік саме Запорізької області від Донецької, і от відбувається таке промацування справді можливих слабких місць нашої оборони? Чи це означає, що нам потрібно теж залучати більше резервів на цей південний напрямок, адже фронт там протяжний дуже серйозно, це сотні-сотні кілометрів відкритої доволі місцевості у степах, і це означає, що потрібно залучати сили, які би прикривали цю ділянку і ці напрямки? Ну, безумовно, щодо залучення додаткових сил, які би прикривали, вони мають бути, і я сподіваюся, що вони є. Окрім того, треба замислитись під зміною тактики оборони і, можливо, переходити до більш маневреної оборони, аніж глухого захисту. І знову дуже велике питання, знову ж таки, будемо сподіватися, що воно вирішено, це з будівництвом укріплень по всій лінії оборони, в першу чергу по Запорізькій області на сьогоднішній день. Тому що, знову ж таки, якщо брати приклад з росіян, що вони роблять по Вугледару і по всій частині от ново окупованої, перше, що вони роблять, вони починають ритися, починають будувати фортифікації. Маріуполь вже виготовляє зуби дракона саме для Вугледарського напряму, який тепер контролюють росіяни. То знов таки, якщо у нас побудована ешелонна оборона, то в принципі най вони тиснуть, нам буде де маневрувати між своїми укріпленнями і буде де відходити, а де наступати, так би мовити. Ну і знову ж таки, як не крути, питання кількості, кількісного нашого війська, да, воно постає і воно має бути. І будемо сподіватися, що воно знову ж таки є, тому що росіяни, як виявляється, теж можуть готувати сюрпризи. Так, ми останнім часом всі кажемо про Запорізьку область, про Донецьку область, але давайте не забувати, що у нас лінія фронту, що проходить по Херсонської області, наприклад, і я би не був таки впевнений, що вони не будуть там вчиняти спроби там наступати. У нас є ще Харківська область часткова, яку контролюють росіяни. Є ще Луганська область, яка взагалі якось з радару зникла. Тому дійсно лінія фронту вона досить велика. І це не означає, що таке накопичення і таке зведення військ і спроби наступу не закінчиться тим, що вони почнуть наступати в геть інші ділянки. Тому це, на жаль, вже не та Росія зразку 2022 року, яка здатна робити безліч всяких безглуздих речей в часті наступу, да, ми їми користувалися. Тепер війна іншого порядку, і маємо розуміти, що росіяни теж набралися і досвіду, і набралися хитрості, і маємо досить сильно з ними пильнувати, що вони насправді роблять. Всі ці нові наступальні спроби, операції, які ворог може затіяти, вони потребують дійсно багато людських резервів і механізованих резервів, і боєприпасів, це все зрозуміло. Ми бачимо от колону, яка на відео бачили, яка їде у бік фронту в районі Маріуполя. Водночас російський великий так званий наступ ще від Авдіївки вже рік фактично триває, від жовтня минулого року. І російські втрати при цьому за останні місяці вийшли на якісь абсолютно захмарні показники. Це там 1200 вбитими і пораненими кожної доби. Що активізувало розмови, в тому числі на болотах, в оточенні Путіна, про те, що необхідна мобілізація, необхідно десь ці резерви знаходити, оскільки просідає така мобілізація контрактна за гроші, яку проводить Росія постійно, без зупинки, і збільшує ці виплати постійно. Ми бачимо, той чи інший регіон вже змагається, хто більше пообіцяє, так, тим контрактникам, які готові йти помирати в Україну на фронти. При цьому от не вистачає постійно так званого м'яса, тобто штурмовиків, штурмових груп, піхотинців, яких можна кинути цими хвилями
на українські позиції, на українську оборону. Дугін, такий квазі-філософ, пропагандист, російський фашист, теж вийшов з заявою про те, що мобілізація неминуча, вона станеться десь, можливо, в листопаді, наприкінці цього року, найближчим часом. Знову ж таки, дуже активно циркулюють оці чутки, не чутки про те, що Путін може до Північної Кореї звернутися із проханням дати йому війська, не тільки боєприпаси. Наскільки реалістично ви от розглядаєте такі сценарії розвитку подій? По-перше, російську мобілізацію найближчим часом, як то кажуть на Росії, в обозрімом будущем. Так, і знову ж таки з залученням різноманітних союзницьких військ із Північної Кореї. Знаєте, я думаю, ми частково видаємо бажане за дійсне, а дійсне за бажане. Я не бачу ніякої проблеми з мобілізацією на території Росії на сьогоднішній день. Якщо, давайте візьмемо, ми бачимо великі колони, вони суцільно складаються з росіян новеньких. Окрім того, не будемо забувати, що на сьогоднішній день в Маріупольсько-Бердянській агломерації там 10-15 тисяч так само новозаконтрактованих росіян по таборах підготовки. Ми ще жодного разу не бачили, щоб вони пустували, там, скажімо, місяць, да, що означає знову таки, що вони збирають цю кількість людей поки що і будуть збирати, і нема суму проблем. Так, дійсно є проблема з кількістю і з ціною. Вони дійшли вже до 3 мільйонів рублів. Плачу там Білгородська область останнім часом піднімала кошти там 3 мільйони 200, здається, я мала нацьків цей округ піднімав. Тобто в них ціна дійсно зростає просто до шалених, я не знаю, небес. І на сьогоднішній день сам ця ціна достатня для того, щоб росіяни йшли вмирати. Знову ж таки, ми це оцінюємо зі свого боку, повірте, з точки зору банального росіянина, те, що він бачить в своєму інформаційному полі, він не бачить втрат. Він бачить українські втрати завищені, і навіть і він не бачить, що росіяни помирають. Він бачить, що вони тиснуть, що вони наступають, і завтра знову буде Київ на 3 дні. Тому в нього не є прямого такого ланцюжок, що він пішов у війська сьогодні, і завтра його запакували в пакети, відправили додому вже на живому стані. В нього все нормально. В нього суцільні герої свого, які повертаються, з якими ніхто нічого не може зробити, які поводяться як завгодно, і які мають купу грошей. Оце картина росіянина, тому вони йдуть. Тому поки що немає тотальної проблеми з рекрутингом. Коли вона виникне не раніше, чим аніж навесні. Коли почнеться потрохи сипатись, врешті-решт, російська економіка, вона буде нездатна витримувати такі виплати, от тоді ми побачимо дійсно підготовку до мобілізації повноцінної, такою, якою ми хочемо побачити. Ну ж таки, така мобілізація, на жаль, в реальності неможлива раніше наступного літа. Поки що, повторюсь, ресурсів Росії для просто укладання контрактів в них вистачає. Ну ж таки, давайте не забувати, що контракти укладаються не лише добровільно, а ще й примусово, тому що підприємства фактично отримують рознарядку на кількість людей, які мають укласти контракти. І тому до цих виплат регіональних і федеральних, які ми знаємо, ще додаються виплати, наприклад, які в Москві сплачують підприємства своїм людям, які укладають контракт. Тобто це теж така плата, знаєте, за відсутність тотальної мобілізації. Ми про це не так багато кажемо, але такі виплати теж є. Тобто людина одразу росіяни отримує купу грошей, і всі про це знають, і тому, знову ж таки, повторюсь, потрохи, але ще тої кількості, насправді, вистачає росіянам, щоб повсти і щоб закидати нас трупами. Щодо Північної Кореї, знову ж таки, я не думаю, що ми це побачимо. Можливо, ми побачимо залучення союзників Путіна в будівництві якихось полігонів, як це було під Маріуполем. Можливо, ми побачимо якісь інженерні війська. Можливо, ми побачимо ще щось, але от що ми побачимо їх на лінії фронту, і обидві країни, я маю на увазі КНДР, і Росія підуть на такий рівень ескалації, власне кажучи, не впевнений я, тому що відповідно буде реакція. Ну і знову ж таки, Північна Корея, яка б вона смішно не здавалася збоку, теж не настільки там бовдри її керують, розуміючи про наслідки, які будуть, якщо тисячі корейців опиняться на лінії фронту. І в першу чергу її
ми цю реакцію побачимо безпосередньо в південних регіонах. Тому не думаю, що це буде. Мені, знаєте, здається, це от ситуація, ми вже шукали на територіях окупованих, вже були подобні ситуації і вже анонсували прибуття якихось африканців на лінію фронту, так їх не знайшли, так їх і не відбулося. От мені здається, зараз ми знаходимося приблизно в тій самій точці великої гри в ІПСО з обох сторін, з російською і з нашою, тому ну давайте трохи обережніше до цієї інформації. Інструктори були і будуть, і враховуючи, що росіяни використовують багато на сьогоднішній день південно-корейської зброї, північно-корейської зброї, і знову ж таки, це не стільки потреба є в них росіянам, скільки самих корейців, які на уроках нашої війни навчаються і намагаються перебудувати в майбутньому свою армію, розуміючи, які будуть в них потреби. Що вчитися дійсно вони можуть, і ми це бачимо протягом років. Вони вчаться достатньо швидко, не хорошому, як то кажуть, да, не якимось прогресивним методом, а методом ведення війни. Вони дійсно навчаються досить швидко. Не будемо забувати, що саме їх хакери, одні з там продвинутіших в світі, набагато далі шагнули аж за росіяни, за російських, чи за западних, чи західних наших партнерів. Ну, справді, Венесуела, Куба, Сирія, Індія, яких тільки країн росіяни намагалися завербувати от цю штурмову силу, так, різноманітних найманців. Все це, якщо і відбувалося, то відбувалося в доволі обмежених масштабах. У випадку Північної Кореї насторожує те, що є міждержавна угода і ймовірність, що ця співпраця, скажімо так, обміну навіть військовими кадрами, от вона вийде на дійсно масштабний державний рівень. Але поки що ми бачимо лише припущення в пресі, заяви переважно розвідки та Міноборони Південної Кореї про те, що це може статися. Ну, мотивація таких заяв з Південної Кореї, вона загалом зрозуміла. Дякую вам за включення і коментарі. Петро Андрющенко був разом із нами.